Євгеній Гєллєр – народний депутат, який представляє інтереси жителів Донеччини у Верховній Раді України. Комфорт його земляків для нього завжди у пріоритеті, тому від нардепа постійно надається різноманітна та дуже необхідна допомога. За підтримки Євгенія Гєллєра, у навчальних закладах відбуваються системні зміни, а люди соціально незахищених верств населення постійно оточені турботою. У наших містах за підтримки нардепа організуються та проводяться різноманітні свята, фестивалі, конкурси та спортивні змагання. І у Міжнародний день захисту дітей не обійшлося без привітань від імені Євгенія Гєллєра. Одним из приоритетных направлений работы народного депутата в избирательном округе, конечно же, является забота о детях. И сегодня замечательный, светлый, добрый, теплый праздник – День защиты детей. Конечно же, сегодня у нас начинаются летние каникулы. И очень приятно приходить на такие мероприятия и, конечно же, видеть радостные глаза детей. За словами Алевтини В'ячеславівни, щорічно від нардепа в рамках соціальної підтримки для дитячих навчальних закладів виділяється великий фінансовий ресурс. І, звісно ж, жодне свято не може обійтися без щирих емоцій та радості. Тож в цей день усіх дітей пригостили смачним морозивом. Та найприємнішим сюрпризом стали корисні побутові подарунки від народного депутата для дитячих будинків сімейного типу «Мирнограда». Хочется выразить огромное спасибо действительно родителям за воспитание, а особенно тем родителям, которые рискнули и взяли в свои семьи приемных детей. Сегодня мы предоставили подарки, бытовую технику нашим приемным семьям. Я думаю, что она им будет очень и очень нужна и поможет в быту. У цей день подарунки вручили трьом багатодітним родинам. Мами прийомних дітей дуже радіють та дякують, що про них не забувають і щорічно надають вагому допомогу. Нас завжди, кожен рік поздравляють в День захисту дітей, дарять подарки. Завжди звертають увагу на цей день і на дітей, які виховуються в дитячих домах сімейного типу. Ми хочемо сказати дякую, звісно, всім, хто допомагає нам, всім, хто звертає увагу на наші потреби. Ми благодарні народному депутату України Гєллєру, який не перший раз дарить нам прекрасний, потрібний в господарстві подарок. Так, ребята? Так. Міжнародний день захисту дітей служить для того, аби нагадувати дорослим про свою відповідальність перед найменшими представниками суспільства. При цьому в буденному розумінні це прекрасна можливість подарувати дитині свято. Тому в цей день діти розважалися на різноманітних локаціях, смакували морозивом та солодкою ватою. Дуже важливо, щоб всі діти росли щасливими, вчилися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали чудовими батьками і громадянами своєї країни. Саме тому народний депутат Євгеній Гєллєр вважає важливим дарувати малечі приємні моменти та спогади. І така увага з боку народного обранця триватиме постійно і надалі.